Доброго дня, ми з України. Дорогі друзі, сьогодні хотіла б розповісти вам, що робити з полуницею восени. Зараз жовтень місяць, і не пізно привести до ладу свою дуже смачну ягідку. Так зручніше і правильніше було б полуницю обрізати зразу, коли вона відплодоносила, або вже навесні. Та не завжди так виходить. Розкажу свій приклад. В нас є отака новостворена ділянка полуниці. Полуниця була висаджена в цьому році. Зростає перший рік на цій ділянці, коли вона відплодоносила. Я не зрізала пагони. І тепер що ми бачимо на жовтень місяць? Що дуже багато ось відводок. Дуже-дуже. Десь вже по 3-4 отаких відводки маємо. А це все материнський кущ дуже послаблює. У нас пройшли дощі, полуниця стояла гарненька до дощів. Пройшли дощі, і ось що трапилось. Зовсім вся полуниця захворіла. Це недобре. Тому наважуюсь на той крок. Вже неодноразово так робили. І проведемо обрізку зараз восени. Що робимо? Кардинальну обрізку намагаюсь не робити. Залишаємо обов'язково серединки. Ось в кожному кущику в нас є обов'язково серединка. Вон маємо. Її не чіпаємо в жодному разі. Намагаємось залишити на кущику хоча б деяку зелену масу. Для чого це потрібно? Ця зелена маса взимку буде захищати коріння. Після того, як обріжемо старі листочки, ось такі, ось кущ, і ми ось такі листки приберемо. Ось. Ось і цей листочок приберемо, відріжемо пагонці. Я залишаю, де добре вкорінились від відводок, я залишаю ті кущики. Якщо бачу, що дуже загустились кущики, то тоді їх прибираю. Зараз проведу таку санітарну обрізку, потім обов'язково прибираємо усю мульчу, яку закладали налітку. Це всі патогени і хвороби, які будуть потім в землі, вони нам не потрібні. Все це прибираємо. Я кладу в компостну кучу. Там така температура, що все це перепріє, не залишиться там ніяких хвороботворних мікробів. Після того, як приберемо всю мульчу, обов'язково провести оприскування від хвороб, вже які ви виберете. Ну, вже біопрепарати не діють, тому що досить низькі температури. Пам'ятаємо, що біопрепарати використовуємо тільки коли є плюс 15. В інший час я буду користуватися системними препаратами для того, щоб отримати гарний врожай, щоб навесні залишити собі менше роботи,
оскільки ми знаємо, що для нас садівників навесні проміжок, коли ми можемо виконати всю роботу і обрізка дерев, і всі оприскування навесні, залишається дуже мало часу. Тому з полуницею будемо розбиратися зараз. Не бійтеся, вона не вимерзне, все з нею буде гаразд. Покажу результати своєї полуниці тоді вже в наступному сезоні. Так, два слова скажу. Ось малина, ремонтантна малина, теж кущі посаджені в цьому році. Посадка загущена, але не стала чіпати в цьому році. Вона добре відплодоносила, незважаючи на те, що росте перший рік. Дочекаємося зараз, поки є зелене листя, в жодному разі зрізати пагони не можна, тому що відбуваються ще всі процеси у кущі. Всю обрізку переносимо на десь середину листопада, коли листячко в малини пожовтіє. Обов'язково покажу, як я проводжу обрізку. Добре. Це все, що я хотіла на сьогодні вам показати. Ось, будь ласка, бачите, здорові кущики. Ось росте. Ось, вже серединка. Зеленої маси вистачить. Ось, такі здорові листочки. І будемо мати гарний врожай. Не забуваємо ставити вподобайку. Всіх люблю, цілую. До наступної зустрічі.